Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. 5 грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. І сьогодні ми запросили до студії одну з найвідоміших волонтерок в Україні. Поряд зі мною – засновниця благодійного фонду «Люди, об'єднані Україною» Аліна Чубок. Пані Аліна, рада вітати вас. Привіт. Добрий вечір. Привіт. Я пропоную розпочати, напевно, з найсвіжішого. Знаю, що ви нещодавно повернулися з Донеччини. Де були саме, розкажіть, і з якою місією цього разу? Цього разу в нас було декілька місій. По-перше, ми відвозили дуже дороге обладнання для лікарень Донеччини. Ми їздили з фондом «Янголи миру» та з нашими британськими партнерами. А ще нас їздило 24 волонтери. Це наша команда не в повному составі, але це ті, хто… Це барбери, перукарі, майстри манікюру, педикюру, це масажисти, остеопати. Ми їздили до хлопців. Тобто не тільки допомагаєте матеріально їжею, там, одягом, а ще й намагаєтеся емоційно підняти дух наших військових. Це і потрібно їм. Це їм потрібно набагато більше, ніж там якась їжа навіть. Це їм потрібно розуміти, що вони потрібні, що про них ніхто не забув. Ми приїхали. А до цієї акції краси і релаксу ми ще повернемося. А знаєте, що хочу запитати? От яка зараз там обстановка під Бахмутом, в Авдіївці? Як налаштовані наші хлопці? Чого їм найбільше зараз не вистачає? Їм не вистачає нашої уваги, їм не вистачає нашої підтримки. Люди забули про війну. Їм цього не вистачає. Вони, звісно, нервують. Їм неприємно те, неприємно це не те слово. Я б сказала по-іншому, але цензура не дозволяє. Хлопці під Бахмутом, Авдіївка, під Авдіївкою, ви не розумієте, багато людей не розуміє, який жах там коїться. Там справжня біда, про яку не кажуть на телеканалах, яку блочать в тіктоці, про яку не розповідає Фейсбук, ніхто. Про які саме жахи ви зараз жахи говорите? Жахи – це кількість поранених, кількість хлопців, які вже кількість загиблих, які вже ніколи не повернуться додому, кількість тих хлопців, які безвісти зникші. І це дуже багато розбитих сімей, дуже багато матерів, дуже багато жінок, дівчат, які ніколи не побачать вже своїх героїв. Про це замовчують. А я вважаю, про це треба кричати. Тому що люди розслабились. Я не проти того, що люди відпочивають. Я не проти того, що люди роблять свої справи, займаються своїми сім'ями. Тож менше стали допомагати? Набагато. Люди, це не так, як спочатку війни. Спочатку війни, я вже про це казала на інших телеканалах, ми були дружні. Ми всі працювали як один єдиний механізм. Хтось робив одне, другий – друге, третій – третє. І хлопці чули підтримку, відчували від нас підтримку, вони фігачили. Вони просто фігачили за нас, тому що вони розуміли, для кого і навіщо вони це роблять. Вони це роблять не для влади. Вони це роблять не для себе, не за 100 тисяч, я вже втомилась про це казати. Вони це роблять для нас з вами. І, звісно, як любій людині, вони хочуть бачити фідбек. Не фінансовий фідбек. Вони хочуть знати, що їм пишаються, що ми їх підтримуємо, що ми поруч з ними. Їм це дуже важливо знати. Дійсно, це зараз дуже важливо для наших захисників. Аліно, повертаючись до розмови про Бахмут і Авдіївку, у нас є відео з окопу, яке ви зняли, аби показати, в яких умовах воюють і живуть наші хлопці. Так. Давайте подивимося. Я прошу кожного бути небайдужим, тому що все, що ми робимо для наших героїв, ми робимо саме для того, для їхнього спокою та безпеки. Зараз я вам покажу, як вони живуть. Для тих, хто думає, що вони їх туди не посилали, і що хлопці тут за власним бажанням. Пішли, покажемо, де хлопці в нас. Пішли. Фонарик.
Ось так саме в таких умовах знаходяться наші хлопці. Саме тут вони днюють. Звісно, що це посменно, два дні, або через чотири, Але саме в таких умовах знаходяться наші хлопці. Тому я прошу кожного обов'язково долучатися, обов'язково підтримувати їх. Тому що вони це роблять не заради держави, вони це роблять не заради президента, не заради Верховної Ради. І я вас завіряю, що це робиться не за 100 тисяч, як багато думають. А це робиться все заради нас, заради нашого спокою, заради спокою наших діточок і заради того, щоб в Україні скоріше настав мир. Аліно, якою була температура повітря, коли ви знімали те відео, і от як довго наші бійці можуть бути там, в снігу, в окопах? Я була там декілька годин. Температура, звісно, мінусова, ви бачите, сніг, але під сніг, крига, під кригою калюжі. В мене були повністю промокші ноги. І в таких умовах хлопці знаходяться від 2 до 4 днів, а може навіть більше, тому що якщо йдуть обстріли, ви їх не можуть підмінити. Найважче, я вам можу сказати по собі, я за всю війну боялась тільки декілька разів, от коли ми їхали, це ми знаходимося прямо під самим Бахмутом позиції. І найстрашніше – це дорога. Обстріли постійні. Найстрашніше – це дорога, тому що повсюду висять ворожі дрони. Повсюду висять ворожі дрони. І ти летиш, дороги просто нема, у мене є це відео. І ти їдеш просто, щоб тебе молишся. Я сама думаю, дура, нафіга ти туди поїхала. А я поїхала, щоб показати, мені дуже хотілося показати людям, в яких умовах знаходяться хлопці. От я їду і думаю, і страшно, і хочеться вже повернутися. Потім думаю, ні, я смілива, хлопці їдуть, і я поїду. На ваших автівках є якісь знаки, що ви волонтери? Ні, ми їхали на хлопців автівки. Ні, мою автівку розбомбили стопудово. Ми їхали на автівці хлопців, і вони розбиті, дорог практично немає там. Алін, ви вирішили допомагати росіянам. Уточню. Да. Російським військовим з добровольчого батальйону. Чому виникла така ідея? Чи можна їм довіряти? Да, розповім. Декілька днів тому, це свіжа новина, я познайомилася з хлопцем. Він зустрів мене на вулиці біля нашого фонду. Говорить, я вас знаю, на вас підпишу. І його звати Максим Сміт. Каже, я з російського добровольчого корпусу. Я говорю, що цього не вистачало. Он, я такий-то, такий-то. Там-то, там-то. Я говорю, ну пішли. Раз за Україну, то пішли. Він мені розповів про себе. Я, звісно, зробила декілька дзвінків, щоб зрозуміти, що це таке і з чим це можна їсти. Да? Це хлопці, російський добровольчий корпус. Вони зараз знаходяться в Авдіївці. Це хлопці, які повністю за Україну, яким отут ось путінський режим, який не бояться сказати слово, які фігачаться на рівні з нашими, вони всі наші, тому що вони за Україну, які фігачаться на рівні з українцями пліч-опліч. Я виставляла в тіктоці відео з ним, з паспортом, все. Я про них все дізналася. Вони дійсно круті, вони фігачаться за нас. Чи можна їм довіряти? Поки вони потраплять на передову, вони проходять спецперевірки набагато серйозніше, дуже серйозні спецперевірки, набагато серйозніше, ніж наші в десятки разів. І поліграфи, і все-все-все вони проходять. Так, їм довіряти можна. Але ж ми розуміємо, якщо вони, ці російські військові, потраплять до своїх в полон, то і вони не потраплять до шансів на виживання. Вони, да, вони не потраплять в полон, тому що шансів на виживання нема. І це буде не швидка смерть. В цих хлопців завжди з собою граната. Ой, я ще говорю, у мене аж поперечні мурашки. Для себе носять? Так. Да. Ці хлопці – це хлопці, яких не беруть в полон. Це як, і от я ще скажу, у мене аж холод в руках, Азов, вони.
там пол Каліновського, це білоруси, теж круті білоруси, які воюють на стороні добра, на стороні України. Є команда. Ну, будемо сподіватися, що до цих рядів доєднається якомога більше. Я за них молюсь так же, як же за наших хлопців. Вони наші, вони воюють за нас. І я їм, чому я почала їм допомагати? Не я, а ми фондом вирішили допомагати. І TikTok, мої підписники, в мене багато підписників, теж вирішили їм допомагати. Чому? Чому я запропонувала це? Я хочу показати усьому світу. Я хочу показати росіянам, який там собі наділи якісь рожеві окуляри, або не рожеві, а червоні окуляри, і в них очі тепер кровавого кольору. Що серед вас є кольору. Люди, які не бояться говорити правду. Не бояться казати правду. Це перше. По-друге, про те, що ми не кровожадні, українці. Всі, хто до нас приходить з миром, ми дуже гостинні. Ми любимо усіх. Нам пофіг, якої ви нації – росіяни, білоруси, грузини, британці, вірмени – нам все одно. Ми любимо людей, але якщо ви до нас приходите з мечем, то, звісно, ми вас цим мечем вже й заколимо. Але якщо ви приходите, ви обираєте сторону добра, ми вам раді, ми поруч. Ми будемо вам допомагати боротися зі злом. І це ви робите зараз. Алін, 21 вересня ви, на превеликий жаль, втратили кохану людину. 25 вересня, так? Ваш Артем загинув на війні. Розумію, про це згадувати боляче, неприємно. Як він загинув, за яких обставин? За яких обставин? Обставини ми практично з'ясували. І я вважаю, він загинув під час артилерійського обстрілу на позиціях, які були відомі оркам, на яких відправив командир з хлопцями. Командир знав, що позиції були відомі оркам. І зараз в студії сидить Артема мама, але я скажу це вслух. Це дебільні прикази командирів деяких. Мова йде про некомпетентність? Я кажу про те, що їх відправили охороняти закопані міни. Я про це кажу в ефірі перший раз. Такою є правда. Вона гірка. Це правда. Після того, як ви поховали свого коханого Артема, до вас почали звертатися жінки, дружини загиблих захисників, мами загиблих синів. Про що вони просять і як ви їм допомагаєте? Не просять. Дякують, звертаються цілодобово, дуже багато дзвінків, дуже багато підписників. Я зараз дуже багато виставляю свою. Я раніше до загибелі Артема ніхто не знав про моє особисте життя зовсім. Я вважала, що це моє щастя особисте. Щастя любить тишу. Кажуть. Це моє особисте. Після загибелі Артема я почала дуже багато виставляти в соцмережах, я дуже багато в стрімах. І це для того, щоб люди бачили, що в них не в одних таке горе, бо таких, як я, дуже багато, дуже багато. І мій меседж – донести жінкам, донести дівчатам, донести матерям, що якщо ми звісимо руки, нічого гарного з цього не вийде. І не мій Артем, не їхні сини, ні їхні чоловіки, ні їхні ні діти, ніхто. Вони на небі зараз наші янголи-охоронці. І вони б від цього не раділи, коли ми плачемо. Я не можу сказати, що я веду зараз повноцінне життя, але я працюю практично 0-24. Я сплю по декілька годин на добу. Звідки сили, я не знаю. Я не вживаю ні наркотики, ні алкоголь, ні курю, мене нема. Та що говталися завдяки роботі? Я постійно в роботі, я роблю на максимум для того, щоб врятувати інших хлопців, інших чоловіків, які знаходяться, інших дівчат, всіх наших героїв, які знаходяться там, звісно.
одна я з цим не впораюсь. І в мене дуже багато друзів і дуже класна підтримка моїх партнерів британських, Оля, Ендрю, мого фонду, моїх крутих волонтерів. Якщо вже заговорили про вашу команду, у нас є фото, зараз ми зможемо їх побачити. Розкажіть, яких людей навколо себе об'єднали? Абсолютно різних. Взагалі, ми на перший погляд, ми зовсім різні. Я з юридичної сфери, я до війни спілкувалась, в мене офіс був на Грушевського, мене все задовольняло. Я зараз не можу дивитися людям там в очі, я закрила офіс, нас там понавішували нам за оренду, але з цим ми розберемося. От. Я туди не їжджу, от як почалась війна, я в юридичний офіс їздила максимум разів 6 за ці 2 роки. Мені не цікаво, я постійно щось роблю, я допомагаю. І вся команда, ми єдинодумці, усі такі ж, прості дівчата. У нас команда Британія, Україна, Росія навіть є. Є, але вони в Україні живуть. Я вам більше скажу. Я зараз скажу, може в когось це визове, буде шок. Мій Артем з Росії, народився в Росії. Так, він з українським паспортом, але він народився в Росії і загинув за Україну. І душею він українець. Звісно, він душею українець. Він міг списатися. В нього в нього травмований позвоночник, в нього 2 залізяки в позвоночнику. І він йшов на списання. І коли я йому казала: Артем, поїхав. Артем, ну я тобі додому. Він: Аліна, хто? Аліна, хто? Говорить, у нас хлопців не хватає, не вистачає. У нас не вистачає. От все, поїхали віддохнемо, поїдемо в Крим. От все, от скільки раз. Поїхали в Одесу з'їздимо, поїхали зі мною на вихідний в Одесу. В Крим поїдемо, мала, поїдемо в Крим. Поїдемо. Скоро поїдемо, однозначно. Ну, да. Аліна, якщо вже заговорили про міжнародну підтримку, до ефіру ви сказали, що зараз уже майже на другий рік війни завершується, менше стали допомагати міжнародні партнери. Чому саме? Це через недобросовісних волонтерів чи якісь інші причини існують? Багато хто через недобросовісних волонтерів. Тому що гуманітарну допомогу, яку передають на фонди, яку передають на військових. Потім можна побачити на полицях магазинів або побачити ще десь. До наших хлопців на передову доходить дуже мало, на превеликий жаль. І сьогодні ви бачили мій пост, він там дуже великий ажіотаж в тіктоці і в інстаграмі про ялинки. Люди за кордоном теж не дурні. Вони бачать, як витрачаються кошти, куди вони йдуть, чи йдуть вони за призначенням. І ніхто не хоче давати, нас починають зневажати. І це найстрашніше, що може бути. Ми можемо викрутитися і самі, але, блін, дайте пацанам те, що їм належить. Вони самі всіх поборять. В Україні, до речі, вирішили цифровізувати гуманітарну допомогу. Відповідну постанову Кабмін ухвалив ще у вересні. Чи може це змінити ситуацію, полегшить чи ускладнить вашу роботу? Це ускладнить роботу багатьом тим, хто хоче допомагати. І нам ускладнить, дуже сильно ускладнить роботу. Тому що, як правило, гуманітарна допомога завжди пересорту. Я бачу єдиний вихід тепер, щоб гуманітарна допомога заходила вірно, це треба додаткові кошти. Це виживуть тільки великі фонди. А всі малих хочуть поставити під це. Аліна, до речі, от серед міжнародних партнерів теж є нечисті на руку. Є. Відео з простроченими ліками для наших військових. Так. Ви викладали у себе в соцмережах. Це розкажіть про цей інцидент. Це відео був бум. Дуже багато іноземних партнерів роблять собі піар на Україні. Не усі, я не грибу усіх, я вже кажу, не грибу усіх під одну грібенку. Але Америка буває дає, Європа дає,
прострочену гуманітарну допомогу. Вони її списують, вони уходять від одного обкладення, вони піаряться, в них дуже багато льгот йде після того, як вони допомагають Україні. Плюс к тому, з приводу медицини, в них дуже дорого коштує утилізація гуманітарної допомоги. Тобто вони ще нам кидають просрочку, а ми її за свої кошти утилізуємо. Так, є таке. Це дійсно такі жахливі ситуації. Повертаючись до теми вашої допомоги нашим військовим, ви сказали, що цього разу ви започаткували, зробили таку акцію краси і релаксу для наших захисників. Розкажіть про це. Красу ЗСУ ми назвали. Ми не тільки започаткували, ми зробили це. Ми робимо нашими британськими партнерами, з нашими волонтерами, з Київським медичним університетом. Вони нам теж дуже багато допомагають. І їхні студенти мають, окрім медичної освіти, ми консультуємо з медицини теж хлопців та дівчат, і подологи, і все, бо це дуже необхідно там. Бо у хлопців та дівчат ноги, руки зараз відморожені, і вони дуже потребують не тільки естетичного догляду, а й медичного. І це ми організували з Київським медичним університетом. І з нашими перукарями, барберами ми їздимо на передову, їздимо по бригадах і наводимо красу нашим військовим, а також консультуємо їх з медицини. Це дійсно дуже така гарна ініціатива. Це ще не все. По містах України в нас зараз є багато волонтерів з краси, які приймають безкоштовно наших військових, які приходять на ротацію. І татуаж, і татуїровщики. Хлопці, дівчата, це насправді дуже люблять. Хоча б малесеньке тату, але ми їм робимо, якщо вони просять. Косметолог, барбери, масаж, остеопати, все. В Києві в нас навіть є кабінет з Київським медичним університетом, де приходять масажисти, остеопати. Ну, коротше, де всі приходять, і хлопці, і дівчата приходять, ми їх просто робимо і релакс. Будемо сподіватися, що до ваших ініціатив долучиться якомога більше українців, щоб наші захисники дуже багато дійсно долучили. Відчували себе потрібними. Галіно, зовсім небагато залишається ефірного часу, хочеться більше дізнатися про вас, тому пропоную бліц. А давайте. Яким був ваш ідеальний ранок до війни і який ваш ідеальний ранок зараз? Мій ідеальний ранок зараз, ви не повірите. Це, блін, от не повірите, це на Донбасі з хлопцями. Це на Донбасі з хлопцями, коли я бачу, коли вони посміхаються, коли прокидаюся, я приїжджаю до них, можу в них ночувати, навіть на передовій прокидаюсь, вони всі. Коли веселі, це мій ідеальний ранок. І коли вам говорять дякую. Коли вони приходять з позицій, посміхаються без втрат. Це ідеальний ранок. Скільки годин на добу ви спите у кращому випадку? 5. Коли втома накриває, як збираєте себе докупи? Гаряча ванна. Пам'ятаєте, коли востаннє одягали вечірню сукню і підбори? Да. Постійно одягаю, коли є на те можливість. Іноді роблю собі такі жести. Коли для жінки це важливо відчувати коли себе красиво. Коли їжу на зустрічі, коли їжу на підписання меморандумів, а я стараюся одягати підбори та сукні. Але вечірню сукню вже не одягала давно, до війни. От, і одіну скоро одягну. Вашій доньці зараз 17 років, де вона навчається? Вона навчається в медичному коледжі в Херсонському. Це був її вибір? Так. В мене медиків немає, я не думала, що будуть. Чим плануєте займатися після війни? Допомагати хлопцям, реабілітація. Я дуже хочу, щоб ще це було якомога скоріше. Реабілітація і допомога дітям та інвалідам. Тому що в нас їх дуже багато. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Поїду відпочивати. Крим? Чому би ні? Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Щиро дякую, Аліно, вам за те, що ви робите, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам.
Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була волонтерка, засновниця благодійного фонду «Люди, об'єднані Україною» Аліна Чубук. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.